Ти кажеш, що ти вже старий для рок-н-ролу. Діти вчаться в школі, ця штука йде по колу. Всі друзі вже давно розвелись, наче віскі й кока-кола. Втомлені актори з порно йдуть додому. А вранці новий рік, сьогодні це ми. Нам не треба знати, що з нами буде далі. І чи переживемо цей нервовий зрив. Для нас не буде раю, хто жив, той не вмирає. Завтра будуть інші, а сьогодні це ми. Це наш останній рейв, і в нім нема стоп-кранів. Персональні дані пішли в архів дитячих мрій. Хай буде все як є. Сестричка незнайома везе мене додому в коле для солодких снів. Дзвонив 103. Сьогодні це ми. І нам не треба знати, що з нами буде далі. І чи переживемо цей нервовий зрив. Для нас не буде раю, хто жив, той не вмирає. Завтра будуть інші, а сьогодні це ми. Oggi siamo noi. Calzone. Una canzone, lasciatemi cantare. Di sono di Piano Boy, oggi siamo noi. Let's go. Voi.